частково відповідати на це питання. Ну, по-перше, ми знаємо процедуру утворення тарифів, як це все відбувається. Значить, перша пропозиція, вона була розміщена на відповідних сайтах. Лубний газ, Полтава газ, Гадяч газ і, відповідно, там Кременчук газ наприкінці 2020 року. Звичайно, що ця інформація доходить до облдержадміністрації, ми це все моніторимо і надаємо своє погодження або заперечення до НКРЕКП. Звичайно, що це те тарифоутворення, яке наразі є, у нас до нього дуже велика кількість питань. А саме, те, що у частину тарифу, ну ви про це вже, напевно, всі знаєте, закладаються ті, умовно кажучи, роботи, які проконтролювати неможливо, да, і сказати, що вони або об'єктивно туди закладені, або ні. В тому числі ми розглядали це питання на засіданнях облдержадміністрації, коли ставили прямі питання Лубнигазу, який запланував собі прибуток на 2021 рік у розмірі 168 мільйонів гривень. Так само питання по Полтаві газу, який запланував собі прибуток так само більше 100 тобто мільйонів гривень. І ці питання ставилися на засіданнях сесії обласної ради прямим, тобто безпосередньо керівникам. Ми направили листи з заперечення, жодного тарифу облдержадміністрація не погодила. І направили їх до НКРЕКП, тому що вважали їх необґрунтованими і завищеними. Значить, після того, як відбувалися засідання на НКРЕКП, тарифи були у порівнянні із запропонованими Лубнигазом і Полтавагазом знижені. Значить, і представлені, умовно кажучи, населенню. Значить, після того ми дійсно розуміли, що вони є за високими. І коли було прийнято рішення, ну, я можу вам сказати, коли ми ці листи надсилали, якщо буде час, я вам можу і надати копії. Далі ми писали листи на прем'єр-міністра, на Разумкова, на голову НКРЕКП з різними змістами. Якщо ми писали на голову НКРЕКП, то ми казали, що у населення, перш за все, є претензії у нас, в тому числі, до порядку розгляду тих безпосередньо тарифів. Тому що, коли ми отримуємо від, наприклад, Лубнигазу структуру тарифу, вона для нас є закритою. Ми не знаємо, яка частина йде на видатки щодо обслуговування мереж. Ми не знаємо, яка частина йде щодо чистого там прибутку тощо. І після того лише, як цей тариф розглядається на самому засіданні НКРЕКП, до нас вже приходить вся абсолютна інформація. І так само, як така вимога є, як громадське обговорення, то дійсно зараз по чинному законодавству ця норма досить умовна. Тому що Лубнигаз, Полтавагаз, вони фактично цих обговорень не проводять. А якщо проводять, то на цих обговореннях так само вони не зобов'язані розкривати структуру тарифу. Тому ми питали і на онлайн-зустрічах із керівництвом НКРЕКП. Під цю онлайн-зустріч проводив міністр Міністерства регіонального розвитку. Значить, пан Чернишов. І я питав прямо, змініть, будь ласка, структуру погодження тарифу. Тому що ці громадські обговорення, вони формальні, ні до чого не приводять. І у населення, і у нас так само, ми не можемо або погодити цей тариф, або об'єктивно проти нього висловити якісь там заперечення, саме тому, що ми не бачимо структуру цього тарифу. Ну, це вже, скажімо так, техніка. Значить, і так само зверталися до саме там безпосередньо пана прем'єр-міністра з тим, щоб змінити взагалі структуру ціноутворення цього тарифу, в тому числі посилаючи, що більше 40%, а якщо кажемо про всі вуглеводні, то це 60% відбувається саме на Полтавщині. Так, дійсно, можливо, це якось, знаєте так, перегибаючи у порівнянні з іншими областями, але все одно ми лобіюємо інтереси Полтавської там області, це для нас перш за все.